До кінця цього року Україна має отримати другий транш від МВФ. Розмір макрофінансової допомоги – 500 мільйонів євро. Про це сьогодні заявила міністр фінансів Оксана Маркарова. Але щоб отримати ці гроші, українська сторона має врегулювати деякі законодавчі аспекти. Для того, щоб нам почати вибірку коштів, треба буде знаходитись в програмі МВФ. По другому траншу у нас було 12 умов, з яких 11 умов отримання станом на сьогоднішній момент повністю виконано. Тому у нас залишається ще одна умова – це приведення нашого фінмоніторингу правил до Європейської четвертої директиви. Законопроект розроблений, поданий, зараз активно опрацьовується двома профільними комітетами. Я сподіваюся, що ми найближчим часом зможемо з Верховною Радою його ухвалити.